Добрий вечір, в ефірі новини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Опалювальний сезон у Миколаєві розпочнеться в четвер 31 жовтня. Посівна триває на Миколаївщині. Поліція розслідує обставини вбивства чоловіка, знайденого на вулиці Набережній. Дитина, на яку вчора впав комод, прийшла до тями і залишається у лікарні під наглядом, говорить речник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Юрій Багрянцев. Дитину було доставлено до Первомайської міської лікарні, де тотчас до нього з ним почали працювати медичні працівники. Було отримано телефонну консультацію фахівців з області обласної дитячої лікарні. Дитина була в важкому стані, але завдяки грамотної праці та своєчасному лікуванню зараз дитина вже прийшла до тями. Дихає він самостійно, але ще є багато ускладнень, тому ми чекаємо на те, що все буде добре. Дитина отримала багатоступеневі травми та струс головного мозку, але зараз вже прослідується позитивна динаміка і маємо надію на те, що все з дитиною буде добре завдяки медикам. З приватних домоволодінь Первомайська на дитину, якій ще не виповнилось року, впав комод. Матір дівчинки відволіклась у справах, коли побачила дитину без свідомості, одразу ж викликала швидку. Немовля госпіталізували у важкому стані. З 31 жовтня в Миколаєві розпочнеться опалювальний сезон. Таке рішення сьогодні ухвалили на апаратній нараді міськвиконкому. Конкретно цілодобово взяли на контроль стан мереж, заповнення і так далі. Значить, запланували четвер. Да, четвер плануємо пробні пуски і далі там будемо дивитися. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Підприємство може дати тепло вже 30 жовтня. Сьогодні запускається ще 9 котелень. Щодо розриття, було два розриття, уже повністю їх відпрацювали. Ті, що біля прокуратури на вулиці Спаській. В принципі, підприємство готове. Ми чекаємо на команду. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко під час апаратної наради міськвиконкому розповів, що на їх мережі виявлені дефекти. Говорити про це прес-служба приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» буде завтра. Провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, середньодобова температура 8 градусів на Миколаївщині встановиться після 30 жовтня. Тобто це вже підстава до включення та опалення. Температура вночі буде вже нижче нуля і в день 4-10 градусів тепла. Ми дані ці передаємо до відповідних служб, які вже приймають рішення. Найближчі 5-7 днів ми потепління не очікуємо. Там десь потім, вже після 5-го числа, можливо, потепління, але воно не буде показове. Вікторія Чернявська, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївській області за оперативною інформацією Департаменту агропромислового розвитку станом на 28 жовтня засіяли близько 600 тисяч гектарів озимими культурами. Фермери завершують сівбу озимих пшениці, ячменю, жита, ріпака. Це фермер Руслан Нерода. Вчора, 27 жовтня, на полях, які він обробляє, завершилась посівна озимих культур. Фермер посіяв 450 гектарів озимої пшениці, 150 гектарів ячменю, близько 70 гектарів ріпаку і 100 гектарів озимого гороху. Руслан Нерода каже, через підвищену вологість процес затягнувся. Погода нам і робить ці труднощі, тому що для аграріїв дуже важливо в посівну отримати сходи, посіяти таким чином, щоб попасти у вологу. Якщо ти не попадаєш в вологу, вже є ризики. І важливо посіяти так, щоб все насіння було в вологі. Якщо частина попаде в вологу, а частина в суху землю, це теж погано.
Тому це, якщо нема дощів, то це такий квест, як точніше, як правильніше посіяти, щоб не отримати провокаційних сходів, які взагалі зневелюють всі ваші зусилля, або щоб не сталося все сухо. Руслан Нерода говорить, навесні ризиків для посівної кампанії більше, ніж восени. Важлива і глибина посівів. Навколо цього точаться багато спорів. Хтось вважає, що там 4-5 сантиметрів, це так іспокон віків було. Але зараз наука йде вперед і вже знайшли вчені, що 2 сантиметри – це там, де закладається вузол кущіння. І коли насінина проростає, вона менше витрачає енергії, коли сіється на 2 сантиметри. То і ми стараємося не дуже глибоко сіяти, але це такі тонкощі, які все залежать від вологи. Завжди краще посіяти глибше, але попасти в вологу. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Віктор Твердой каже, на Миколаївщині за оперативною інформацією станом на 28 жовтня посіяли близько 400 тисяч гектарів озимої пшениці, 196 тисяч гектарів озимого ячменю, 180 гектарів озимого жита, 66 гектарів ріпака. Загалом під сівбу озимих культур розраховано 652 тисячі гектарів землі в області. Віктор Твердой говорить, окрім посухи, існують фактори, які впливають на сівбу озимих культур. Ціна на пальномастильні матеріали, знаєте, як то кажуть, кусається. Тому і на мінеральні добрива, хоча зараз дещо вона спала, ну, на дизельне пальне, ви знаєте, що вона залишається достатньо високою. В основному це ці показники. Люди зараз приходять на ріпаки, той же соняшник, в цьому році ціни немає на соняшник, наприклад. Ті, які люди відмовляються вже від соняшнику. Це не тільки того, що там його проще, десь технологія, а просто невигідно. Зараз ринок диктує ціни, тому люди шукають якісь нішеві культури, які могли дати прибуток. Руслан Нерода нішевими культурами називає гірчицю, сою, кукурудзу, соняшник та горох. Але враховуючи посушливість регіону, сам він посіяв тільки горох. Щодо прогнозів на врожай наступного року, сподівається зібрати щонайменше 3 тонни зернових з гектара. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні вранці в Миколаєві на вулиці Набережній перехожі знайшли тіло 29-річного чоловіка. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції Олена Бережна. Це відео Національної поліції. Тіло чоловіка знайшли на Верхній Набережній, неподалік пам'ятника Фалєєву. Зранку там працювали експерти та кінологи. Особу загиблого поліція вже встановила. Сьогодні близько 7 ранку на вулиці Набережній у центральному районі Миколаєва було знайдено труп чоловіка. Виїздом на місце події експерт встановив, що у чоловіка численні ножові поранення спини та травма голови. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу, яка встановить цю причину смерті. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство. Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Рятувальники провели рейд у Вітовському районі, спілкувались про побутові пожежі. Співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області спілкувалися з сім'ями, що опинились в складних життєвих обставинах, та літніми людьми з селища міського типу Воскресенське. До відпрацювання долучились представники місцевих правоохоронних органів та соціальні працівники. З настанням холодів люди почали різними способами обігрівати оселі. Рятувальники звернули увагу мешканців на справність пічного опалення, стан електромереж, розповіли про небезпеку перевантаження електромережі та використання саморобних чи несертифікованих обігрівачів. Було роз'яснено правила поведінки з експлуатації пічного опалення та використання електрообладнання в осінньо-зимовий період. У поточному році у Вітовському районі сталося 219 пожеж, з яких 58 – в житлі. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Високоточна стрільба з пневматичної зброї, мистецтво маскування, стрільба по рухомій мішені. У Миколаєві відбувся Кубок Товариства сприяння обороні України зі снайпингу.
Ахмед Валяєв представляє Одеську організацію Федерації військово-спортивного хортингу. Він вперше бере участь у змаганнях зі снайпінгу. Хлопець зацікавлений в тому, щоб такі змагання відбувалися в Одеській області. Нам дуже подобається, тому що тут є багато тематик, як маскування, стрільба по мішеням та снайпінг. Кожен чоловік повинен якось справлятися з гвинтівкою та мати якісь тактичні прийоми. Під час стрільби з пневматичної зброї по мішені біля кожного стрілка знаходиться партнер команди. Кожен стрілок має по 5 пострілів. Хлопці на рубежі отримують вказівки від судді змагань. Учасники змагань зі снайпінгу також стріляли по рухомій мішені. Стрілок міг зробити лише 2 постріли у цій дисципліні. Сухі гілки дерев, трава, ґрунт – усе це використовували учасники змагання під час маскування місцевості. Керівник Миколаївської організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел» Сергій Учень каже, такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Дивіться, є таке поняття як снайпер, да, це люди, які володіють вправно влучною зброєю на далекій відстані. Снайпінг – це мистецтво, пов'язане з цією справою. Просто стрільба на далекій відстані – це лише одна із складових, із ключових, тому що до поняття снайпінгу відноситься належне маскування, вибір позиції, переміщення, зв'язок, розуміння команди. Захист вітчизни – це найпочесніший обов'язок кожного громадянина. Ми переслідуємо те, що ми маємо змогу зібрати і дітей, і дорослих, які об'єднані спільною справою. Це захист нашої вітчизни. У змаганні взяли участь 8 команд з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Перше місце зі снайпінгу посіяв Миколаївська організація Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел». Друге місце посіяла Одеська організація Федерації військово-спортивного хортингу. Третє місце у Миколаївській організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел-1». Олександр Грець, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 18 дитячих команд, серед яких 2 дівочі, зустрілися на центральному міському стадіоні. Турнір присвячений 111-річчю миколаївського футболу. Олег Фомін – один з 4 хлопців, якого визнали кращим гравцем турніру. Він забив 2 голи на цьому турнірі. Олег має своїх футбольних кумирів. У мене їх 4. Це Едуардо, Фред, Неймар і Хамес Родрігес. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається? Удар, техніка, скорість, перемога, перше місце. Що моя команда зайняла перше місце. Оце саме головне. Тренер Березнеговацької дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Блоха взяв на цей турнір 12 юних футболістів. Тренер ділиться враженнями від турніру. Перша гра у нас відбулася з командою Чакова. Враження дуже гарні. Хлопці старалися. Видно, що з останніх сил намагалися вигризти перемогу. Але футбольне щастя було на рівні на тій половині. То бойова нічия нульова, закономірна. На цьому турнірі грали також жіноча команда міста Миколаєва «Спартак Оріон» проти збірної Миколаївської області. Дівчата грали 2 тайми по 25 хвилин. Футболістки з Миколаївщини вже на перших хвилинах повели у рахунку. Захисниця місцевої команди Руслана Левченко говорить, найголовніше, що матч між дівчатами минув без травм. Насамперед, матч для того, щоб показати, що в Миколаївській області є жіночий футбол, те, що він добре розвинутий, і просто довести людям, що футбол – це не тільки чоловіча гра. Зараз в Україні дуже подобається Олександр Зінченко. Це зірець того, щоб працювати над собою. А в цілому в світі це, я як захисник кажу, що це Серхіо Рамос. Голова Федерації футболу Миколаївської області Олександр Пасічний говорить про історію появи футболу на Миколаївщині.
Перший матч був зіграний, це були англійські моряки проти там, миколаївських хлопців. І це було в пресі вперше, там, в 1908 році, був перший матч офіційний, і ми вважаємо це датою народження миколаївського футболу. Сьогодні, сьогодні фестивальний такий, будуть виділені кращі гравці, це може будуть хлопці, але всі команди отримують м'ячі, по 10 м'ячів від Федерації футболу України, Федерації футболу Миколаївської області. Це дуже, їх дійсно не вистачає школам, особливо сільської місцевості, то вони сьогодні отримують м'ячі і подарунки. Сьогодні не буде переможців, переможці будуть номінальні, сьогодні всі діти переможці, сьогодні свято. Переможцями турніру стали команди дитячо-юнацької спортивної школи Врадіївки, дитячо-юнацької спортивної школи Казанки, дитячо-юнацької спортивної школи Братського і миколаївська команда Торпедо. Олександр Грейс, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання новина випуску. На все добре.